Український рок-гурт «Гайдамаки» презентував пісню і кліп із символічною назвою «Укроп». Автор тексту – військовослужбовець, боєць АТО, лейтенант Олександр Ткачук, зізнається. Слова пісні народилися цієї осені прямо в окопах. Вона покликана підняти бойовий дух вояків та дає чітко зрозуміти, хто такі українці і чому вони мають перемогти. У кліпі, який знімали впродовж тижня у Києві та Львові, чимало героїв різного віку та соціального статусу. На відміну від решти сучасних патріотичних пісень, в «Укропі» жодної печалі. Відсутні кадри війни, смертей і людського горя. Лише позитив. У кліпі багато української символіки. Автор та виконавці вірять, що пісня заряджатиме на перемогу. А ще сподіваються, її співатимуть і діти, і дорослі. «Укроп» – це український опір. Це конкретна справа кожного українця і протидія ворогу. Тому ми горді називатися «Укропом». Тут лише перемога, лише позитив. І мені здається, що з такими думками і настроями нам потрібно всім, власне, жити і йти до перемоги. Мені здається, якщо це буде дійсно така позитивна робота, нехай це буде такий подарунок до Нового року всім захисникам і всім патріотам. Тому що там йдеться, власне, не тільки про захисників, а всіх небайдужих людей. Укроп, це ти, укроп, це я, Україна, укропів земля, укроп, зіряний по морю, бореться за свободу і волю.